Радий представити керівників народного художнього колективу вокального об'єднання «Відволення» Антоніну Шевченко та Адріану Шевченко. Доброго ранку вам. Дякую, що ви з нами сьогодні. А ми сьогодні поговоримо про творчих особистостей нашого міста, які, до речі, відомі уже за межами його і не лише за межами Миколаївщини, Миколаївської області, але я так розумію, за межами України, тому що вже активно вас запрошують, чекають у гості. А за останніх півроку величезна кількість перемог, і якщо деякі колективи отримує там третє, друге місце, то у вас вдається гран-прі. Я дивлюся зараз на нагороди. Гран-прі, гран-прі, гран-прі. А це високий показник того, що ваша справа приносить гідні плоди. Отже, якщо говоримо про «Щебетушок», саме така назва колективу, вже відриваємо тепер всі завіси. А як давно існує колектив? Власне, наш колектив існує вже більше 20 років. І це ціле об'єднання, вокальне об'єднання «Відлуння». Це наша загальна назва. І саме серед цих дітей, найстарший вже зараз на сьогоднішній день колектив, це наші щебетушки. Чому щебетушки нас завжди запитують? Вони дуже гомінкі, дуже говірливі, дуже веселі дівчата, і через те їхня назва дійсно їм відповідає. Яскраве підтвердження тому. Так. А якщо говоримо взагалі про учасників, я так розумію, що у «Щебетушок» вже зафіксований, так би мовити, склад. Вони вже довгий час в одному складі. Останні кілька років так. Чи добираєте ви учасників ще, чи є можливість, наприклад, у дівчат, які зараз нас поглядають, теж стати частиною «Щебетушок» або іншого колективу? Є можливість стати учасниками інших наших вікових груп, адже «Щебетушки» вже відомі в такому складі, 9 гарних талановитих дівчат, які підкорюють багато... Принципу, як у «Віагри», у вас немає, що можна замінювати. Ну, у нас так по життю склалося, що їх саме 9, і саме з цієї кількості ми виходимо, коли ми робимо постановки, вокальні аранжування і так далі. Дівчата вже є великими подругами, вони спілкуються поза межами колективу, поза межами фестивалів, вони ходять до нас вже деякі по 11, по 12 років, тому вони просто виросли на наших очах, і ми дійсно пишаємося їх. Я пропоную перед тим, як ми перейдемо все ж таки до нагород, до фестивалів, які вам вдалося відвідати за ці останні півроку, переглянути невеличке відео. Мабуть, розпочнемо із місяця. Отже, у нас є відео і ця пісня. Пропонуємо вам, дорогі телеглядачі, зараз переглянути. Ось такі дівчата, якщо чесно, вони мені завжди нагадують і на концертах якусь акапелу групу із Америки, які завжди щось синхронно роблять, і це виявляється є в Миколаєві. Не лише в Миколаєві знають цей колектив, вже вас знають за межами. Мабуть, розпочнемо із Харківського фестивалю. Що це був за фестиваль? Ну, я так розумію, що знову ж таки гран-прі. Так, це міжнародний фестиваль Харків International Song Forum. Дуже така в нього назва статусна, імпортна, скажімо так. Це вже п'ятий фестиваль, він був ювілейний. Нас туди запросив директор і організатор фестивалю. Це фіналіст «Голос України» Ян Костирко. А також він є заслуженим артистом України. Фестиваль був дуже престижний. Головою журі була Наталя Медведєва. Також вона Миколаїв
Дев'ятчанка в минулому, скажімо так, зараз вона працює в Києві у Академії естрадно-циркового мистецтва. І для нас ця оцінка була надзвичайно важливою, приємною, що нас оцінили так високо. І це адже найважче, мабуть, виступати перед своїми. Можливо, але було дуже багато, відчувалося слів підтримки саме вже після номеру, і її слова були тими, що розповідайте про себе, нехай ви знають в Миколаєві, адже саме за межами України, за межами міста України це, ну, якби простіше, можливо, в цих рядах, а ось в Миколаєві нас знають, можливо, ще не так добре. Будемо виправляти цю ситуацію. Так, завдяки вам. А після того, як ви відвідали Харків, було місто дитинства. Це Южноукраїнська. Тут уже, скажімо так, ви виправляли ситуацію власноруч, що в Миколаївщині їздили. Саме так. Ми після Харків International Song Forum ми вирішили, що ми поїдемо у нас, це в Миколаївській області в нашій. Це був другий міжнародний фестиваль, який називається «Місто дитинства» в місті Южноукраїнську. І директор Людмила Янко запросила нас так само, наш колектив вже конкретно запросила нас на цей фестиваль. І ми дуже щасливі, що саме на цьому фестивалі, на своїй рідній Миколаївщині, ми так само вибороли гран-прі. Для дівчат було це дуже велике щастя, дуже велика перемога, адже два гран-прі підряд, це для нас було щось неймовірне. Це тоді здавалося неможливим, тепер вже є вищі щаблі. Так. Більше того, скажу, що дійсно досить часто так буває, коли колективи за межами Миколаївщини чи України беруть гран-прі, начебто вже визнані, а приїжджають додому, а в них друге чи третє місце. І це так якось образило. Ви ж молодці, дійсно підтверджуєте свій статус. Після Южноукраїнську ми рухаємося далі, і була Молода Галичина. Поїхали на Галичину. Молода Галичина дуже статусний, дуже відомий фестиваль в Україні, і за її межами це зараз також можуть побачити наші глядачі. Він був уже ювілейний фестиваль. Він 25-й рік поспіль проводиться в Україні, фестиваль української сучасної пісні. Він дуже відомий за межами України, тому що цей фестиваль, саме на цьому фестивалі виконується тільки українська пісня. Саме завдяки цьому, напевно, цей фестиваль дав творчий шлях таким відомим співакам, як Тіна Кароль, як той же відомий гурт Дідзьо, якого, напевно, що зараз в Україні знають, Міка Ньютон і дуже багато виконавців, тих, які відомі вже в Україні і також за її межами. І побувати саме на цьому фестивалі для нас було дуже статусно, дуже поважно, дуже відповідально, тому що цей фестиваль, він проводиться 5 днів, це дійсно фестивальне дійство. І протягом цих 5 днів проводяться чвертьфінали, півфінали. І коли вже потрапляють учасники, коли ми перший раз приїхали туди, учасники, коли вони потрапили в півфінал, вони були настільки щасливі, а ми не розуміли чому, це ж тільки півфінал. А виявилось, що коли діти вже стають учасниками півфіналу, то вони вже обов'язково отримують звання дипломанта, і також у них є можливість вибороти звання лауреатів перших, других, третіх місць. Тобто вже, як то кажуть, вже все ж таки результат поїздки буде. Так, вже результат є. І саме через те ми дуже хвилювалися, і кілька років поспіль ми були на Молодій Галичині. Ви знаєте, ми приїжджали туди кілька разів, і нас уже знали, як відстежували наш зріст творчий. І напевно, що Адріана розкаже, що це вже був такий виклик певний для нас, і ми хотіли чимось вразити, і завдяки її натхненню. Поки ви будете розповідати, мабуть, давайте ми все ж таки сертифікати розкладемо на місце, тому що, я дивлюся, важкі, масивні. Завдяки її творчій позиції, завдяки її творчому доробку, вона так само долучилася до роботи з щебетушками і втілила свої творчі, такі реалізувала, вірніше, завдяки їм, нашим дівчаткам, реалізувала свої творчі задуми. Що дівчата, чим напевно, дивували, що вона сама розкаже про це. Я просто хотіла ще трошки додати, що саме в цьому році ми
принципі, ми якби і не зовсім то й збиралися брати участь, якщо чесно, якби не запрошення особисто директора фестивалю Наталі Романівни Коваль. Навіть не запрошення, це було просто констатування, що ви маєте до мене приїхати після Харків International Song Forum, тому що минулого року на цьому ж фестивалі ми зайняли перше місце на Молодій Галичині. І за правилами конкурсу в ті самі вікові категорії дівчата вже не мали змоги приймати участь, але перейшовши в іншу вікову категорію, дівчата у нас ростуть, і для нас був великий виклик, тому що з квітня по липень нам треба було підготувати абсолютно нову програму. Це три українські пісні. Ми вибрали для конкурсу пісні відомі зараз з телебачення, з радіо. Це пісня Марійки Яремчук «В чистім полі». Також вона була з постановкою, в нас є фотографії, можливо, якщо ви потім покажете. Також це була пісня родимки «П'янобоя». І пісня «Заманили Джамали». Ми вибрали цього року такий відомий репертуар, але ми зробили його в своїх обробках, зі своїми постановками, костюмами. Ну і, як бачимо, результат є. Результат, так. Ми були вражені так само. Я пропоную зараз не ці композиції, але і ще одно, не менше красиво, «Яка тримай». Нам принесла перше місце минулого року, якраз на Молодій. Ось так, давайте подивимося виконання пісні «Тримай». Ось так, дійсно неймовірно, і знову ж таки біжать шкірою мурахи, тому що від виконання дійсно прибирають завжди. Величезний ваш, скажімо так, виклик завжди, це ви співаєте вживу, так як є, скажімо так, тому шансу дівчат захворіти чи співати під фонограму немає. Якраз цим ми стикнулися останнього разу з нашим минулим фестивалем. Це був фестиваль у місті енергетиків Нетішин. Ось у вересні місяці. Так, якраз коли все місто у нас відзначало день народження, то наш колектив виборював, захищав честь нашого міста на міжнародному фестивалі. Його назва «Вернісаж Енергофест». І саме коли ми їхали на цей фестиваль, саме ми стикнулися з тією проблемою, що половина наших дівчат просто захворіла, і ми переживали, ми не знали, як вони заспівають в такому стані, але сказати чесно, вони вразили так само і нас, тому що стають вже дійсно професіоналами і, незважаючи ні на що, виходять на сцену і працюють на 100%. Ось так, такі творчі особистості є в нашому місті і вже в Україні, можу так говорити. Дійсно, ви пройшли вже той шлях, який проходили на початку своєї кар'єри багато українських артистів. Зараз великої популярності набирають все ж таки гурти, тому я впевнений, що, можливо, років через 2 чи 3, паралельно із Freedom Jazz і так далі, ми будемо чути ще батушки, тим паче, що у них така колоритна назва, яка запам'ятовується відразу. Вам, звичайно ж, натхнення, нових досягнень і, звичайно ж, не збавляти цієї планки. Гран-прі і лише гран-прі.